Всем привет, привет, дорогие друзья! Приехали в село. Ветер сумасшедший, так похолодало. Но люди все равно картопельку сажают. А тут и рисовый рай. Как красиво. Супер-пупер. Вот уже распускается. Скоро розочки зацветут, уже набубнявились. Виноград был так обрезанный сильно, и вот он весь отошел, ростки такие красивенькие. Вот сколько уже. Еще тюльпаны у тебя цветут. Таня, а что это за цветочки? А вот такие беленькие цветочки. Это не подснежники были? Они открываются, нет. А тюльпаны как такие, луковички такие. Такие нежные, прямо такие. Все самые бубочки, тюльпаны. Да, такие бубочки. Уже даже зародился виноград грозди. Виноград хороший. А, виноград выпустил бубку на цвіт. Це він ще не цвіте. А, этот на цвіт? Ні-ні-ні, він ще розкриється, той бутончик. А то тоже виноград? Вона в землю і прийнявся. Поняла? Угу. Ну, прикопала і... А це одрубала, відрізала, да. Відрізала, воно вийшло індивідуальний курс. Якщо у тебе палки ростуть, цвітуть, то що казати? А, ну да. Що, розцвіла? Та все в цьому году, відцвів раніше. Да. Саду до 1 травня відцвіли всі вишні, сливи, груші. Ось от тільки на Пасху цвіли яблуні. Вів не гавкай, щоб у кадрі не було тебе. Хай гавкає, це ж село. Тобі покажу ось, як цвітуть палки. Тіла свою ромашку. Диви, обгородила свою ромашку. Жасмін. Жасміновими палками. Він прийняв. Дивися. А, ти бачиш? Цілі ростки. Це тобі з тої серії, що в Таніних руках і палки цвітуть. Ось якщо воно було б довше стояло, воно б, мабуть, корінці пустило звідси. От тобі паличка. Як воно ж а паличка обрізана ще в лютому місяці. О, в лютому місяці обрізала рози плетючки. Воткнула в землю, жасмін. Влага і пішло. Да. Дивися. Я ж кажу, що у тебе і палки цвітуть і ростуть. А ще ми ага. Нічого не росте. Нічого не росте. Вічно вони вже такі. Крися, ось. Я тут нічого не посадила. Сіяла айстри під бутилки. Ну, айстри куплені. Ага. Воно теж єлі щось посходило. Єлі душа птінка. Ви мене піло. Ну, холод. Да. Що зробиш? І під бутилками трим... зав'язалося плоду. Клас. Да, яблучки. І треба буде обривати, ароматна. Бо вона не витримає. А вона сама спускає, іменно скидає. Що баласт скидає? Що треба обривати? Бо там яблуня теж в дітей, вона цей весь баласт скидає. Така класна яблунька, так цвіла. А оце що в тебе? А яка це то капуста заяча? Ну такий здоровий. І хома і рядом. І два роки став пропадати чогось. Хома, ти вижив. Пропадає, може хрущі. Черешня. Боже, а що це за дерево? Боже, яка вона стала. Наверху є. Зав'язалась. До такої степені стала пропадати, і вгору йде. І хома за нами. І хома. Як ти вижив серед цих собак? Як вони тебе тягали? Так
так і твоя. Це твоя черешенька. Зав'язалося. Так дивись вже, який стовп. Так я дивлюся, ви не білим красили. Їм більше 10 років дерева. Да. Ну це ж тоді купляли, бачиш, а немає ж того садоводства. А клубничка. Таня, вже клубніка в Києві продається повно. По 50. У них по 50, у нас по 50 гривень. Так. Це я говорю, на кухіда вже позакривається. Так багато. Це, напевно, парникова лялька. Дуже багато. Типа Закарпаття, крема. Ася. Команда за нами. Команда за нами. Куди ми, туди вони. Ці коти. Що в тебе собаки. Так рідко посаджений цибуля? Не, Рай, якось щось не так, зійшло, як обично, зійшло. Да? Ти ж на зиму сидиш? Вона сильно вже в тебе, то, я би порозпустила. Це не той, що ми пересаджували якраз оттуда. Ось він грає. Дві неділі? І жуки воно напали. І вже жуки, так? Да? Боже, ці жуки ні холоду не бояться, нічого. Горох, цибулька, жужа. Жужа, де твоє ухо? Що там сухо? Жужа ходить, пісять у горох, щоб було урожай. Урожай, да. Жужечка. А здесь уехали, да, евакуировались. И не возвращаются, все заросло. Такая плантация, блин, чуть не упала, зацепилась. О, сколько смородины, ой-ой-ой. Таня, на что так богато? Президентська. Да, а, дивись, а ми ж рахували її на венгерочку, що це в нас венгерка. В неї гарно стає косточка. Ой, так багато буде. Така крупна. Дай ти то Боже, щоб вони визріли на вулиці. Да. Щоб твоя. Тепло було. Це президент пішли б. Абрикоса нема. Яблунька є, що? Цвіли гарно. Мороз. Своє діло зробив. Чуєш? Я тобі хочу сказати, що, як кажуть, що яблуня через год родить. Да? Оці є яблуньки в нас щороку є. Щороку. У нас яблуня через рік. От там така вона навіть і похил. Єле, душа в тілі, чи воно зав'язалося. Ой, чи тепло його... треба. Чи... Да, треба тепло на все. Дивися. Якщо заморозки до мінуса. Ну, чого? Немає тепла. Немає що ягоди. Ну, нема. Хрущі поїли. І теж. І теж від холоду. Я так думаю, що від холоду. Подивися на ці мої нещасні, їм більше не гори. Я їх так рано посіяла, вони мене так гарно зійшли. І подивися, які вони мене нещасненькі. І це ж я заглядаю, що просто нещасненькі. Отойдуть, Таня. Я так думаю, теж, так. Да. Отойдуть. Ножка синенька, крепенька. Да, ножки хороші. А зверху, бачиш, а зверху навіть, чи от жари. Покрутилося, чи від холоду, хрен сусь його знає.